приймаємо цю посилочку прямо в партії регіонів, от туди. Блін, якось він так непривічно зачепився. На гарне місце він зачепився. Ну, во-первых, это и в буквальном смысле уже получился полумэр. То есть половинки висят с двух сторон. Во-вторых, вы знаете, а мне нравится кое-что, то, что делает Попов, да? Ну вот, к примеру, вертолетная площадка. У народа появилась, пусть иллюзорная, но все-таки надежда, что одним выстрелом двух зайцев и того, который летает, и вот, к примеру, Грушевского 9А, а может еще и занесет сюда. Потому что разница между ними увидит. Дайте. Оця призначена київська влада має бути в такій позиції. Нам треба наша влада, обрана українцями, обрана киянами, щоб вона служила була нам, а не назначений зверху гауляйтер чи прокуратор. На цьому оптимістичному моменті ми йдемо до кінця практично. Значить, ще раз нагадаю, генплан – це не генплан. Це просто узаконення дерибану. Його розробляють невігласи, його розробляють ті люди, яких на це немає жодного права. Ради одної мети – вкрасти на наш Київ. У нас. І ми цього їм не дамо. На цій ноті оптимістичній я мав би закінчити, але згадаю про острови, які теж хочуть забудувати. Ми їм це теж не давали, ми це засуджуємо. Цей конкурс, невідомо які архітектори там йдуть, будуть зрізати дерева і будувати щось своє. Не дамо! Я ще коротко хочу додати, чому саме нам цей генплан не подобається. Тому що навіть коли мер наш Черновецький, нібито його цей ставленник попив, коли вони сказали, що вони повернули Києву частину з того, що вони ж роздерибанили 1700 гектарів, то після цього вони опублікували список, тільки коли люди на них тиснули. І за цьому опублікованому списку, якщо подивитися, там просто підсумувати просто на калькуляторі, то там не виходить повернених 1700 гектарів. Це навіть вони мали, вони роздерибанили 3500, сказали повернули 1700, повернули там близько 600 насправді, і то 120 точок, які вони нібито повернули, ще по 25 зараз відбувається ще суди. І тому ми знаємо, що якщо навіть тут вони збрехали в простому своєму владному рішенню, що вже казати про генплан? І в цьому генплані вони роблять, діють по тому принципу, навіщо створено новий закон про містобудування. У забудовників кінчились гроші купувати чиновників, тому вони спростили максимальну процедуру будівництва. Вони прийняли закон про містобудування, який дозволяє будувати будь-де і не слухатись громаду. Після цього їм було мало, і вони зрозуміли, що вони надерибанили в Києві купу наших скверів, парків, і вони ще їх хочуть дерибанити. Їм треба придумати, як це зробити. І тому вони придумали новий генплан. Новий генплан вони зробили, не провівши ревізію виконання минулого, не провівши взагалі стану земель Києва. Я особисто дивився цю карту і бачив, як на їхньому карті генплана, де нібито ще знаходяться зелені зони, вже знаходяться будівництво. Цей генплан уже обман, а вони збираються його ще далі дерибанити. Більше того, вони хочуть забудувати наш Київ, і при тому вони обіцяли нам, що буде зведено якийсь зонінг. Янукович на днях сказав, що зонінг відбувається ще на рік. Це значить, що дерибан буде продовжуватись. І дерибан стосується не тільки кожного парку і району Києва, тому що дерибан стосується усіх міст України. Ця ситуація повсюдно вона відбувається. І тому київський генплан, те, що вони намагаються, це от їхній сценарій апробації просто захоплення наших земель. Це ото є камінь, який якщо вони проштовхнуть, то вони задавлять всю Україну. І тому сьогодні ми вийшли на протест для того, щоб цим паскудам і мерзотникам, дерибанщикам, які вже взагалі не знають міри, щоб показати, що ми не байдужі до цього. І ми будемо воювати. І нам є за що воювати. Тому що ми вже перемагали. Парк на Прорізні, який ми сьогодні проходили, його відвоювали кияни. Пейзаж на Леї, їх відвоювали кияни. Жовтневу лікарню, їх відвоювали кияни. Тому
меншоковики я не борються, ми можемо перемагати. На Маяковського бійка, яка сталася, зараз там буде парк. Якщо вони сиділи по домівках, парку там би не було. Треба знати, що ці всі закони, це все обман. Вони брешуть, вони хапуги, вони рейдери. Тільки там, де ми будемо воювати, там ми будемо щось мати. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Бандов, гей! Бандов, гей! Бандов, гей! Бандов, гей! Бандов, гей!